Спортсмени готуються, реєструються, отримують номери. І ось перша п'ятірка на старті. Дує, дує вітер, паучок ползе. У нас паутини ниточку плетет. Влево-вправо, влево-вправо, ниточка не рветься. Влево-вправо, влево-вправо, паучок сміється. Дистанція серйозна – 10 метрів. Спортсменам від 7,5 до 12 місяців. Батьки мотивують малюків як можуть – їжею, телефонами, пультами, серветками та іграшками. Дівчата не лише долають дистанцію, а й встигають продемонструвати гімнастичні трюки. До фінішу приходять не всі, а найменша учасниця Катруся навіть не стартонула. Втім, переважна більшість 10-метрівку долає. Час, який належить на змаганнях, фіксують секундоміром. І ось переможець. Кирило долає дистанцію за 29 секунд. Кирюша у нас молодець і чемпіон. Не тренувалися, Кирюша просто навчився ходити, і це чудо, що він прополз. А ось і другий переможець, точніше переможниця. Іришка теж проповзла 10-метрівку за 29 секунд. До того ж, в неї була царська група підтримки. Вдома ми намагалися тренуватися, але дуже боялися, що наша дочка встане і побіжить, тому що вона вже почала ходити. Ми забіг робимо, а він, виходить, не заполз, а забіг реально. Дарма батьки переймалися, адже організатори тішаться. Побили рекорд України, тому що ми це все проповзли за 29 секунд. Получается, что Бердянск прополз за 36 секунд. Поэтому пока мы победители, и у нас два участника, которые выиграли это время. Мы просто в шоке, получили массу положительных эмоций. Дети были потрясающие, то есть там буквально пара человек расплакалась, но проползли все. Ну, це дорого стоїть, але стоїть цим займатися. Саме змагання в інших містах України надихнули дніпропетровських організаторів на проведення конкурсу. Тепер вони сподіваються, що зможуть зробити це сімейне свято-чемпіонат традиційним. Анастасія Гречникова, Андрій Раськін, новини 9 каналу.